Один з найвпливовіших українських олігархів Ігор Коломойський заліг на дно в Ізраїлі, остерігаючись розслідування, яке почало американське ФБР. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Ігор Коломойський переїхав з Женеви до Ізраїлю. Що змусило власника української телевізійної імперії, на лояльність якої розраховують усі кандидати, змінити місце проживання? Головна причина – це розслідування ФБР, яке проводиться щодо Коломойського у зв'язку з можливим шахрайством та відмиванням грошей на території США, зокрема, через придбання нерухомості в місті Клівленд. Як виявилося, один з бізнес-партнерів Коломойського на прізвище Вадим Шульман, який був власником заводів у США, запідозрив свого партнера в приховуванні доходу. Спочатку Шульман спробував отримати свою частку, подавши позов на Коломойського та його партнера Геннадія Боголюбова у високий суд в Лондоні. Але той відмовився розглядати позов, оголосивши, що ці правовідносини перебувають за межами британської Феміди. Щоб отримати таке рішення, Боголюбов, який багато років навпаки проживав в британській столиці і навіть володів помпезною будівлею прямо на Трафальгарській площі, він нашвидкоруч розлучився зі своєю дружиною. А на додачу він приніс до суду чеки зі спортивного клубу в Женеві, які мали підтвердити, що насправді Боголюбов мешкає в Швейцарії та суворій британській столиці не повинно бути до нього жодної справи. Зрештою, британський суд визнав ці аргументи ще навесні минулого року та відмовився судити екс-партнерів. А наприкінці 2018 року аналогічне рішення було прийнято про відсутність юрисдикції щодо позову націоналізованого Приватбанку проти Коломойського і Боголюбова. Здавалося, що олігархи розірвали з Британією всі зв'язки та стали недосяжними для правосуддя. Але Шульман не зупинився та написав заяву на Коломойського до ФБР, звинувачуючи його в шахрайстві, зокрема, привласненні коштів зі спільного бізнесу та подальшої їх легалізації шляхом придбання нерухомості в Клівленді, зокрема, великого готелю «Вестін». Сигнал про те, що в Америці згущаються хмари, прийшов до Коломойського після запиту ФБР в деякі банки на Заході, де були відкриті рахунки олігарха. Спецслужби цікавило рух грошей. Розуміючи, що в разі чого Швейцарія легко видасть його Америці, Коломойський перебрався в курортне місто Герцлія. Це передмістя Тель-Авіва, столиці Ізраїлю, громадянство якого він має разом з паспортами України та Кіпру. За інформацією журналу «Нове время», ФБР уже допитала партнерів Коломойського в Америці. Це Моті Корф та Урі Лейбер, вихідці з єврейської громади штату Флорида. Останній, Лейбер, навіть входить до наглядової ради компанії «Укрнафта», де міноритарною часткою володіє Коломойський. Фінансувати політиків – це звичка Коломойського не лише в Україні. Так, одного разу в інтерв'ю мені він зізнався, що протягом лише двох виборчих кампаній в 6-му та 7-му роках він витратив на політику 40 мільйонів доларів. Вдумайтесь, 40 мільйонів доларів. Аби закріпитися в американському істеблішменті, партнери Коломойського, Корф і Лейбер, про яких я згадував, вони спонсорували передвиборчу кампанію до Конгресу висуванки від демократичної партії Дебі Мукарсел Пауэлл. Так, за даними місцевої преси, він заплатив значно менше, ніж колись інвестував в українську політику. Лише в лапках 700 тисяч доларів. Я можу підтвердити, що Коломойський дійсно цікавив американських правоохоронців з Клівленда. Мені довелося особисто спілкуватися з агентами ФБР, які прибули з цього міста до Києва кілька років тому. Ці агенти ФБР просили повідомити докладніше про те, як громадянин трьох країн Коломойський за спиною українського уряду підкуповував такого собі Пітера Ванхеке, директора компанії «Укрнафта», в якій нам з вами, як громадянам України, належить контрольний пакет 50% плюс одна акція. Я мав в своєму розпорядженні копії деяких документів, які й передав американцям. Так, це таємні угоди з менеджером «Укрнафти» про додаткове фінансове заохочення, яке укладав з ними Коломойський в секреті від держави, яка і володіє досі контрольним пакетом «Укрнафти». Тобто, окрім офіційної зарплати в «Укрнафті», ці менеджери компанії отримували значно більші кошти від міноритарних акціонерів офшорних компаній, якими володіють Боголюбов і Коломойський. Таким чином,
західне керівництво компанії «Укрнафта» замість того, щоб діяти в інтересах всіх власників, перебувало в фінансовій залежності від олігархів та поступово перетворилося на весільних генералів, а гроші виводились на рахунки Коломойського. Документи свідчать, за те, щоб не втручатися в схеми олігарха в «Укрнафті», Ван Хекке отримував 3 мільйони доларів щороку. Плюс була передбачена ще й додаткова компенсація в розмірі 2 мільйона 250 тисяч тих самих американських доларів. Як результат, на момент усунення цього Ван Хекке з «Укрнафти» накопичилася величезна заборгованість перед бюджетом. 2,5 мільярди дивідендів та понад 10 мільярдів податкових та рентних платежів. Звичайно, цього невдаху керівника усунули, але й новий керівник «Укрнафти», британець Марк Ролінс, своїм приходом не спричинив нічого принципово нового. Враховуючи, що Коломойський мав на тому ж конкурсі з призначення керівника «Укрнафти» декілька своїх маріонеток, які не оскаржували перемогу Ролінза, я не здивуюся, що аналогічний таємний контракт олігарх запропонував і новому керівнику компанії «Укрнафта». Повторюся, тієї самої компанії, де нам з вами, як громадянам, належить 50% плюс одна акція, тобто контрольний пакет. Коломойський – це не перший український олігарх, яким зацікавилися правоохоронні органи США. Насправді, існує помилкова думка, що американці мають розслідувати корупцію українських чиновників. Інтерес до українських справ вони проявляють лише, коли є порушення американських законів. Зазвичай це відмивання коштів у США шляхом купівлі нерухомості. Першою та єдиною гучною справою стала справа Лазаренка, який був затриманий 20 років тому, в лютому 99-го, в аеропорту Нью-Йорка. Він там попросив про політичний притулок, але замість захисту американська держава виписала йому вирок – 8 років тюрми. Лазаренка визнали винним у вимаганні та відмиванні грошей, отриманих від свого партнера Петра Кириченка. Загалом тоді американці назбирали доказів, що Лазаренко отримав відкатів на суму понад 250 мільйонів доларів, тобто чверть мільярда доларів, і близько 100 мільйонів були заплачені йому Юлії Тимошенко. Але частину цих епізодів не вдалося підкріпити допитами в Росії, тому їх було знято з розгляду американським судом. Другий впливовий український олігарх, який потрапив на радари спецслужб Америки, це Дмитро Фірташ, якому було пред'явлено обвинувачення у хабарництві та формуванні злочинного угрупування. За даними ФБР, Фірташ за допомогою хабарів домовився з владою Індії про видобуток титану, підкупивши прем'єр-міністра штату Андхра Прадеш, а продукцію запропонував авіабудівній компанії «Боїнг». Америка зацікавилась індійськими справами Фірташа. Його було затримано 5 років тому у Відні з метою екстрадиції до Америки. Але за допомогою судових оскаржень Фірташу вдалося і досі вдається блокувати видачу американцям. Усі ці історії – Лазаренка, Фірташа, Коломойського – вони показують, що боротися з корупцією в Україні мають самі українці. Годі сподіватися на те, що нашу роботу зробить хтось інший. А починатися ця боротьба має з обрання чесної влади на виборах. Риба гниє з голови, тому у березні ми не маємо жодного права на помилку. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!